Генеральний штаб повідомляє, що ворог продовжує тиснути на Харківщину. За одну добу відбулося більше 20 бойових зіткнень, а також Росія в односторонньому порядку змінює морські кордони. Чому вона так вирішила зробити? Вже є заяви Піскова, а також як відреагує НАТО? Давайте далі в цьому відео розберемось. Російські загарбники продовжують наступальні дії на Харківському напрямку, при цьому найбільша кількість ворожих штурмів зберіглася саме на Куп'янському та Покровському напрямку. Про це повідомив Генеральний штаб Збройних сил України. На Харківщині загарбники і далі тиснуть в районі Липців. Наші воїни також проводять контратакувальні дії. Загальна кількість боєзіткнень в цьому районі зросла до 8, а місто Вовчанськ зазнав авіаудару. Що стосується Куп'янського напрямку, де вже відбулося 22 бойових зіткнення в районах 8 різних населених пунктів. Знищено по 2 одиниці БМП, БТР та автомобільної техніки. На Лиманському напрямку відбито 5 ворожих атак. Нарешті напрямків обстановка суттєвих змін не зазнала. Я вам нагадаю, що загальні втрати армії РФ з початку війни вже наближаються до 500 тисяч осіб. Ну а далі слухайте уважно. Російська Федерація, напевно, подумала, що їй моря замало. І вона вирішила в односторонньому порядку змінити морські кордони країни з Литвою і Фінляндією в Балтійському морі. Документ підготувало Міноборони РФ, про це повідомляє видання The Moscow Times із посиланням на проєкт постанови уряду. Росія має намір оголосити своїми внутрішніми морськими водами частину акваторії на сході Фінської затоки, а також поблизу міст Балтійськ і Зеленоградськ у Калінінградській області. Правлячий режим РФ прагне змінити географічні координати точок, що визначають положення вихідних ліній, від яких відміряється ширина територіального моря РФ, а також прилеглої зони біля узбережжя та островів. Автори документу заявляють, що чинні географічні координати, встановлені ще постановою Радміну СРСР, в 1985 року не повною мірою відповідають сучасній географічній обстановці. Тоді точки начебто були зафіксовані за морськими навігаційними картами дрібного масштабу, які своєю чергою ґрунтуються на роботах середини ХХ століття, а це не дає змоги визначити зовнішню межу внутрішніх морських вод РФ. Так написано в документі. Постанову Ради міністрів СРСР, що регулює кордони в регіоні Балтійського моря, Міноборони пропонує частково визначити нечинною. Міністерство закордонних справ Фінляндії та Литви поки що офіційно не коментували такі російські документи про перегляд кордону, морського кордону. Речник Кремля Дмитро Пісков назвав причину, чому Російська Федерація вирішила змінити морські кордони в Балтійському морі. Пропозиція Міноборони Росії щодо коригування кордонів морського шельфу в Балтійському морі пов'язана із забезпеченням, звичайно, безпеки Росії і ситуацією, що змінилася. Пісков запевняє, що нічого тут політичного немає, хоча і політична обстановка серйозно змінилася з того часу. Рівень конфронтації в Балтійському регіоні вимагає відповідних кроків для забезпечення російської безпеки, так підкреслив Пісков. Але питання в наступному. Скільки ще буде чекати НАТО, щоб відповісти Росії? Росія почала ще більше загострювати ситуацію, яка склалася не лише в Україні, а й в Центрально-Східній Європі. Росія постійно провокує НАТО. Досі Путін отримував сигнал, що НАТО не наважується сваритися з Росією. Прикладами таких сигналів є безліч. Наприклад, допомога Україні напівсили, обмеження на застосування західної зброї, заплющування очей на залітання російських ракет і дронів, масштабне заглушення сигналу GPS, створення проблем для життєво важливої інфраструктури. Наразі ще хочуть кусок моря відтяпати.
Глава Комітету із закордонних справ парламенту Естонії заявляє, що для НАТО настав час прокидатися і довести здатність адекватно реагувати на погрози. На його думку, Москва розглядає свою кампанію в Україні як частину битви за руйнування визначеного Заходом світового порядку, і складова цієї стратегічної мети є підривання авторитету НАТО. Він зазначив, що реакція має бути різкою та твердою, щоб показати РФ, що вона не має права в односторонньому порядку щось робити. Тож, підписуйся обов'язково на канал, ми будемо разом слідкувати за подіями, які дуже швидко розвиваються. Я вам дякую за перегляд. До зустрічі!